Репортажі дуже важливо, важливим моментом є безоціночне висвітлення подій. Тобто репортер, як правило, він просто передає картинку, передає інформацію з місця події. Ось, до речі, бувають репортажі як газетні, так радіо і відеорепортажі. Звісно, що з нашими сучасними засобами масової інформації і з сучасним ритмом життя зрозуміло, що оперативно подати інформацію через газету дуже, дуже важко, тому що газета поки там вона все це пройде стадії там вичитка, редактура, коректура, верстка, друк, то це, ну, як мінімум 2 дні, ну, 1 день, якщо дуже швидко там це зробити, якщо дуже важлива інформація. Ось. Але якщо всі вже про це дізналися з телебачення або з радіо, то це не має сенсу. Тому репортаж в газеті практично не використовується. Ось, репортаж може бути зараз часто використовуватися, власне, в блогінгу. От, який став одним із таких сучасних засобів масової інформації. Він, я вважаю, що конкурує повним ходом із газетами, журналами, радіо і навіть часами з телебаченням. Ось, тому що блогери, вони незалежні від власників телеканалів, від редакційної політики телеканалу. Від них можна почути більш об'єктивну інформацію. Ось, і власне, репортаж – це, якщо він повинен носити безоціночне висвітлення подій, передавати, то якраз от блогери можуть це робити. Хоча, звісно, все одно кожна людина, вона є доволі суб'єктивна в тому чи іншому питанні. І якщо, наприклад, я пішла там на якусь виставку, там я прийшла на виставку, там мала свої якісь очікування, бажання, або там якийсь настрій в мене був не такий, і вже там я шукаю до чого придертися. От, о, там жарко, ой, тут немає тінька, немає води, немає ще чогось. Ось, і починаю шукати щось, негатив якийсь. Ось, і відповідно, вже на цьому етапі важко говорити про безоціночність. Тому якби, якщо говорити про журналіста, який працює на каналі там чи десь інде, то він повинен намагатися бути дійсно безоціночним в підготовці репортажу. Сучасні засоби масової інформації, ну, в принципі, так як і раніше, діляться на газети, радіо, телебачення, але ще додалося всякі цифрові засоби масової інформації. Це як сайти, так і блоги. Тобто, наприклад, YouTube всім відомий, там є багато різних блогів, багато блогерів, багато журналістів ведуть свою сторіночку і розповідають там свою інформацію. Ось, наприклад, всі знають Майкла Щура, напевно, це такий, мабуть, найвеселіший наш політичний оглядач, скажімо так. Ось він, звісно, починав там на телебаченні, на радіо, на телебаченні працював в такій великій журналістиці, а потім раптом пішов в блогінг, зараз знову на телебаченні. Але ну от можна сказати про, згадати про його програму «Грати песик, дужка, гриня, запитання, знак питання, долар нуль». Ось, це те, що так
де можна подивитися про політику ненапряжно. От із журналістів-розслідувачів варто відзначити Бігуса, Бігус.Інфо. Потім, якщо говорити про якісь друковані засоби масової інформації, це традиційно можна сказати про газету «День», про «Дзеркало тижня», «Україна молода», газета по-українськи, це така масова преса, там, звісно, можна знайти все, все про все. От, і ну, багато про всякі такі там побутові речі, там, які ближчі до людей, скажімо так, до простого читача. Ось там мало аналітики, ось аналітична преса, це от, власне, «Дзеркало тижня», «День», або з цифрових це «Ліга бізнес-інфо», «Ліга.нет», «Цензор.нет», теж там дуже сильні працюють журналісти і розслідувачі, і аналітики, які варто, до яких варто прислухатися, яких варто читати. Ну, «Українська правда» раніше теж була доволі популярною, зараз трішки вже вона стала суб'єктивною і її менше вже можна поставити в приклад такої якісної журналістики. Якщо говорити про якісь такі більш розважальні, це, напевно, журнал «Туризм», але це він такі суто фахові речі пише, там, про не фахові, а вузько, те, що цікаво вузькому колу людей. Ось. Зараз дуже мало хто, навіть із дорослих, не кажучи вже про молодь, взагалі купує собі газети, журнали, там, передплачує, тим паче газети, журнали. В основному всі люди користуються цифровими засобами масової інформації. Ось. І дуже важливо мати... дуже важливо знати, що читати і що слухати, що дивитися, тому що зараз дуже багато з'являється всяких видань, які просто в них така задача поширювати фейки. Ось, тобто так звані фейкомети, сайти фейкомети або там якісь блоги фейкомети, вони просто створюють і поширюють фейки. Бо, наприклад, як робиться фейк? Це там береться там краплинка правди і все інше обростає брехнею, там якимись вигадками або якимись оціночними судженнями, припущеннями чи ще чимось, ну або відвертою брехнею. Ось, і це видається як такий собі інформаційний продукт. Ось, ну, ці штуки використовують в там в політичній боротьбі часто, ну або просто для дестабілізації якоїсь ситуації в країні. От, я можу порадити дивитися там українські канали. Наприклад, є такий клятий раціоналіст, блогер. Він дуже цікаві речі розповідає там про науку, про ну, в основному так, це наукові якісь речі він говорить, але доступно, цікаво, весело. Ну, також, до речі, цікава наука з цієї ж опери. Ось. Ну і якщо говорити про розважальний контент, то, наприклад, наша сім'я вся і там всі наші знайомі дивляться «Пригоди двоколісних хронік». Це канал «Двоколісні хроніки», де мандрує молода сім'я довкола світу на велосипедах. Ось. Журналіст і блогер – це дещо різні поняття.
журналіст – це не завжди блогер, а блогер – не завжди журналіст. Ось, але може бути журналіст-блогер, звісно. Блогери – це люди, які ведуть свій блог. От, вести блог може будь-хто. Може вести блог, тобто блоги бувають, наприклад, кухарські, блоги там про косметику, про ті ж самі мандри, про спорт, можуть бути, про музику можуть бути блоги. І це можуть розповідати, ну, будь-хто, хто цікавиться цим питанням, хто розуміється на питанні, або думає, що він розуміється. Ну, або можуть бути юні блогери, які думають, що вони там розуміються на якихось питаннях і там, ну, дають контент будь-що. Ось, ну, власне, це називається неякісний контент, тому що це цікаво там дуже малій кількості людей, і ну, це блогінгом назвати важко. Ну, але вони теж є якби частиною цієї блогосфери, і хтось там буває несподівано вистрелює і з якимись там навіть дурницями може вийти в якісь там топи Ютубу, чи там зараз TikTok, чи якийсь Instagram, чи ще щось. Ось, тому у нас в Україні я можу сказати так, що якщо хтось дуже бажає стати блогером і мати свій канал на Ютубі, чи ну, в Інстаграмі, там дещо інше, там коротенькі якісь відеофото. Ось, а на Ютубі ми можемо говорити про якийсь уже серйозніший контент. Ось, то для того, щоб мати свій канал, потрібно вміти говорити, не боятися говорити, і потрібно знати, про що говорити. Щоб це було цікаво іншим слухати, щоб це було цікаво іншим дивитися, і щоб це було комусь корисно. Тобто, перед тим, як там, записати черговий якийсь свій відосик, ви подумайте, що я цим хочу іншим сказати. Чим вони, чим це буде для них корисно, можливо, знайти свою тему. Тобто ту тему, яка йому цікава, в якій він орієнтується, або ж в якій він може щось, скажімо так, розповісти іншим, або ж там десь брати інформацію для себе і подавати іншим. До речі, що хотіла сказати, важливо, в українському сегменті YouTube, наприклад, дуже велика ніша не заповнена україномовного контенту. Ось, тобто дуже мало, дуже багато є українських блогерів, але дуже мало хто дає український україномовний контент. Ось, і власне тут є ще, ну, така от ніша, є куди вклинитися. І, наприклад, навіть з дитячими якимись розважальними речами, от з розважальним контентом, ви можете собі там знайти місце. Для того, щоб бути блогером, недостатньо мати тему і вміти про щось розповісти. Потрібно вміти правильно про це розповісти. Для цього не зашкодить якийсь там курс акторської майстерності, або ж принаймні курс дикторської якоїсь майстерності, тобто щоб у вас була якась нормальна дикція, щоб ви вміли донести свою думку якісно, тобто щоб ваша мова була не спотворена. Ну і також для того, щоб правильно і красиво говорити, ви повинні добре знати мову, щоб вона була не засмічена там суржиком, щоб ви могли легко підбирати слова, ось, і свою думку висловлювати. Тому знання української мови вам тут допоможе.